Доброго дня, шановні українці! З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні ми поговоримо про серйозні речі. Тут без посмішок. Про порушення прав людини та порушення Конституції України. Де це відбувається? В місті Сокиряни Чернівецької області. Сокирянська міськрада порушує Конституцію України та права людини. Ви скажете, яким чином? Будь ласка, є така стаття 38 Конституції України, яка визначає, що жителі міста Сокирян, як громадяни України, мають право брати участь в державному управлінні справами та в державній політиці, себто в роботі Сокирянської міської ради. Не ходити, я вибачаюсь, прошаками в Сокирянську міськраду, не схиляти голову і не казати: «Пане Іване, пане Оксана, допоможіть, Василь Васильович, згляньтеся». Ні, а керувати разом з ними державними справами. Стаття 38 Української Конституції. Вона в Сокирянах порушується. Ви ж запитаєте, порушується чиновниками Сокирянської міської ради. Ви ж запитаєте, яким чином громадяни, жителі міста Сокиряни можуть брати участь в роботі Сокирянської міськради та управлінні державними справами? Я вам скажу дуже просто. Є така річ, як громадська рада. Громадська рада. Ви колись це чули? Може, чули. Так я поясню. Громадська рада повинна бути в обов'язковому порядку створена при Сокирянській міській раді. І створена чиновниками Сокирянської міської ради. Підкреслюю, в обов'язковому порядку. Це є нормою закону України. Ще в 2004 році була така постанова Кабінету міністрів України за номером 1378, яка ініціювала створення при міськрадах, при органах центрального регіонального управління, що громадських рад. У 2010 році Кабінет міністрів України виніс нову постанову за номером 996, якою розширив повноваження громадських рад. В 2019 році, Кабінет міністрів України розширив набагато, ще більше нормативними законами, свою постанову номер 996. Навіть дозволив голосувати онлайн при засіданнях, при виборах громадської ради, щоб запобігти корупції. Будь ласка, скільки нормативів законодавних актів порушує Сокирянська міськрада і її чиновники? Себто вони порушують не тільки Конституцію України, стаття 38, але й нормативні акти Кабінету міністрів України та державні закони. Що ж повинна робити громадська рада? Що вона зобов'язана робити громадська рада в місті Сокиряни? Перше – представляти інтереси громадян в органах місцевого самоврядування та захищати їхні інтереси, виключно в законодавчому полі. Які функції виконує громадська рада? Перша – інформаційна. Вона інформує громадян про всі речі, про все, що робиться в міській раді на території Сокирянського району. Друга – експертна. Без експертного заключення, без експертної оцінки чиновники Сокирянської міськради не можуть вирішувати будь-які питання, особливо в економіці, особливо в сфері комунального майна, без громадської ради. Друга, третя функція – консультативна. Консультативна. Без консультації з громадською радою чиновники Сокирянської міськради теж та депутати не можуть приймати жодного рішення.
Ще одна функція, саме головна – громадський контроль. Громадська рада має право контролювати всі рішення, всі закони, які приймаються місцевими депутатами та чиновниками Сикирянської міськради на всій території Сикирянської громади. І п'ята, саме головна функція громадської ради – запобігання корупції. Це теж норма закону, запобігання корупції – це обов'язкова норма українського законодавства. Що ми бачимо? Ми бачимо те, що Сикирянська міськрада, не сформувавши до сих пір в обов'язковому порядку громадську раду Сикирянської громади, відверто, нахабно порушує норми Конституції України та права людини. А простіше кажучи, тихенько та ласково розводить, як завжди, жителів Сикирянської громади. Ми не знаємо своїх прав, ми не знаємо, що ми, як громадяни України, маємо право брати участь в управлінні державою, в управлінні Сикирянської громади. Ми привикли бути прошаками, схиляти голови і йти на поклін до нашого Василя Васильовича, царя міста Сикиряни, та до його бояр, пана Івана Гангала, і до прем'єр-міністра, як кажуть в народі, боярині пані Оксані Гангал. Схиляти голову і казати: «Дайте, не минайте, не милуйте, не карайте, карайте, не милуйте». І взагалі, згляньтесь на нас. Щось потрібно міняти. Це потрібно міняти. Потрібно міняти відношення чиновників Сикирянської міськради до людей. Потрібно міняти наше відношення до своїх обов'язків та своїх прав. Ми їх повинні знати. І щось потрібно міняти, напевно, в нашій Сикирянській громаді. Але це все залежить, шановні жителі, шановні земляки-сикирянці, жителі Сикирянщини, від вас. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей!